Да похуй. Украина силовые квадры Луганск влаятрин рус ишхалчларнин назаратинде олан эразисинден ордуя чагрлан рус эскерлерни эсир жетурб. Görüntüler Украина телеграм каналларнда пайлашилб. Эсир Украинаны өз ветене хесаб эттини, руслар тарафинде мэжбури оларак дөйш апаралдыгни дейб. Ве Украинае хюзум эденлери фашист адландырб. Ты что, живой? Ты живой, алло? Ты живой? Давай еще раз кину, поднимай голову. Прежде чем я попачкаю. Положи. Ты что, дурак, чи что? Я же не прошу по складах, я не тупый. Положи, Александр Валерьевич. Из какого места? Луганская область, город Пресновуч, улица, ой, поселок Нединовка, улица Комсомольская, дом 17. Коли призваний був? 24 февраля. В які війська? Стрелкова 206, больше я ничего, військовая часть. Чого? Ну, я не знаю. Як не знаю, що ти свою... Мені нам документи не дають, фейкову, вообще. Фейкову родину не можеш назвати? Як вона називається? Вообще, їхали в Луганск, ну. А потім уже заперли. А як ви її називаєте? Кого? Кого-кого? Родину свою яку ти фейкову? Для мене не була Україна, для мене не я стала. Так? А чого ти приїхав воювати? А то, що мене сюди не затихнули не сильно, забирають всіх подряд. Ага, всіх подряд, так. Да. Зараз приїду служба, ти розказуєш все повністю, де бачив, як робив. Я так і розкажу. Командира як звати? Був Большой. Ранен візу був. Як його прізвище? Большой, я не знаю, як його зовут. Ти офіцер? Ні, рядовий. А вот это же 8 років нам розказували, що ми фашисти, ти тут фашистів бачиш? Я не знаю. В Харкові бачиш фашистів? Та вон, ті фашисти сидять, які війну почали, блядь. А раніше жили, блядь, всі місті, причому жили, а тепер вони...